щоб в руках ти не тримав настоящого, а тримав тільки трофей. Да. Дякую тобі. Нехай цей стяг буде оберегом для вашої сім'ї і передається з покоління в покоління. Так, волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» дякують хмельницькому восьмикласнику Олександру Посвістаку за його небайдужість і те, що він передав 70 тисяч гривень на придбання дрона для українських військових. Напередодні до нас поступив запит від морських піхотинців, що їм потрібен дрон. Ми не знали, коли ми зможемо назбирати кошти, адже це дороговартісна річ, і зараз, дійсно, зборами стає все важче і важче. За словами Катерини Луцик, саме тоді до їхньої громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» звернулись батьки Олександра, які розповіли, що їхній син вирішив віддати усі свої заощадження для придбання дрона для військових. Це показує щирість і справжність, тому що дійсно не кожен дорослий здатен на такі вчинки, як от сьогодні зробив цей хлопчина. Ми замовляли відразу два замовлення, це був дрон і приціл нічного бачення. Більшу частину дійсно допомогла сім'я нам, і частину ми доклали з нашої громадської організації, частину задонатили наші американські друзі. Як розповіла виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло, дрон вже придбали. За кілька днів його передадуть морським піхотинцям. На згадку Олександру ми від нашої громадської організації подарували трофейну зброю, яку теж розмалювала наша волонтерка, моя донька Аліна Стебло. Діти настільки включилися в допомогу, навіть більше, ніж це роблять дорослі. Вчинок Олександра, він є, на щастя, не поодиноким, але він є дуже зразковим. Олександр Посвістак розповідає, що давно мріяв про дрон. Два роки тому почав збирати на нього. Я його збирав собі на дрон, щоб знімати мальовничі краєвиди нашої країни. Майже кожен день я збирав і собі в копілку. За словами Олександра, він назбирав 25 тисяч гривень. Просто бачив дуже багато відео всяких в Ютубі, щоб те, як люди передають волонтерам всякі предмети, купляють, я теж захотів. Я вирішив купити дрони для нашої армії, щоб був це маленький вклад в велику перемогу. Рішення Олександра підтримали його батьки Оксана та Анатолій і додали сину ще 45 тисяч гривень, щоб вистачило на придбання дрона. Ми надіємося, що, скажімо, це допоможе спасти не одне життя, ну а від нього і від нас особисто це буде такий невеличкий вклад, велику справу. Я думаю, що все буде Україна, ми переможемо. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.